Уже багато століть поспіль ми її любимо, уважно та прискіпливо обираємо, купуємо і з задоволенням їмо, але досить рідко про неї говоримо. Отож, пропонуємо поговорити про неї, про ковбасу. З чого готують ковбасу? Скільки в ній м'яса? Що, окрім м'яса, входить до рецепту ковбаси? Усі ці питання ми вирішили поставити експертам, виробникам ковбаси, працівникам одного з провідних м'ясопереробних підприємств Харківщини – компанії «Пік ІК». Щоб упевнитися у правдивості, так би мовити, свідчень, ми також вирішили відвідати виробництво. По составу ковбаси. На данный момент вот очень много слухов, что колбаса на 80% из сои, колбаса на 60% еще там из чего-нибудь. На самом деле это совершенно не так, совершенно не соответствует действительности. Сьогодні практично усі соєві добавки вже стали історією для ковбасного виробництва. Хоча їх небезпечність для організму людини так і не довели. Соя була популярна у 90-х роках минулого століття. Тоді її справді додавали для здешевлення ковбасного виробництва. На даний момент сою в колбасі применять не вигідно, тому що вона за останні 20 років подорожала в 5-6 разів. Тобто, як продукт удешевлення колбаси, вона перестала бути актуальною. Кроме того, наличие сої в колбасі дає по результатам заміра колбаси на ГМО, видає наличие ГМО. Зараз в Україні діють єдині державні стандарти – ДСТУ, які забороняють використовувати генномодифіковані організми у ковбасному виробництві. Згідно із законодавством, продукція кожного м'ясопереробного підприємства України має щомісяця проходити спеціальний тест на наявність ГМО. Тільки після цієї процедури ковбаса потрапляє до споживачів. Побачивши на власні очі, як перемішують фарш, формують сосиски, кільця ковбаски, піддають їх термічній обробці, ми вирішили поцікавитися, а за яким рецептом готують, наприклад, улюблену всіма лікарську ковбасу? Це 25% говядини і в районі 60% свинини. Ну, класичний состав докторської ковбаси. Тобто все остальное – це яєчний порошок, спеції, соль, влага. По последним украинским нормативам содержание мяса в колбасе не должно быть ниже 50%. Існує думка про те, що до ковбаси додають ще й туалетний папір. Може, експерти знають про це більше? Это, наверное, самая знаменитая легенда колбасного производства про то, что в советские времена в колбасу клали туалетную бумагу. Есть предположение, что просто из-за того, что туалетная бумага в Советском Союзе была дефицитом, поэтому, возможно, какой-то шутник придумал, что типа туалетной бумаги нет, она вся пошла на колбасу. Якщо із соєю, модифікованими організмами і туалетним папером ситуація достатньо зрозуміла, то виникає питання, а чи є все ж таки в ковбасі консерванти? Що це за добавки? Навіщо вони потрібні? Чи шкодять вони здоров'ю людини? Відповіді експерти дадуть у нашій наступній програмі.